Їх можна буде отримати у закладі освіти, безпосередньо звернувшись до керівника. Вони будуть знаходитися в електронній базі, з якої школа роздрукує його на форматі А4 і затвердить своїм підписом та печаткою. Позитивним є те, що воно все розміщено в електронній системі, яку курує інфоресурс, це державне підприємство, яке захищає усі персональні дані, які там розміщені. І в будь-який момент, втративши, наприклад, оригінал свідоцтва, батьки зможуть звернутися до закладу освіти, відновити його. Для цього не потрібно ніяких особливих дій вчиняти, просто звернення до закладу освіти.